митрополита Рівненського і Острозького, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки віків. У стінах нового храму перше богослужіння. Чути його далеко за межами санаторію. На відкритті невеличка церква заповнена вщерть. Всередині все оздоблено деревом – і стіни, і іконостас. Основну частину ікон перевезли з сусіднього Жобринського Свято-Успенського храму. Спільними зусиллями храм будували майже 3 роки. Допомагали і обласна, і районна влада, і адміністрація санаторію, і друзі, і меценати. Такому відкриттю в Червоній Калині радіють усі, адже лікуються тут по кілька тижнів, тож іноді до храму, кажуть, просто тягне. Вчора я приїхала, кажуть, що церкву сьогодні відкриватимуть. Та я ледь вишку паляла, щоб вже послухати хоч яке трохи, бо я завжди в церкву ходила, колись співала в церкві. Ініціатива зведення церкви на території санаторію належить його колективу. Керівництво таку ідею підтримало. В моєму житті це найголовніший об'єкт, який я збудував, а я їх збудував до 1000, не менше. Правитиме служби у Свято-Миколаївській церкві отець Олександр, який є настоятелем Жобринського Свято-Успенського храму. Тому, що додалось роботи, лише радіє. Церква, каже, скрізь необхідна. Санаторій спеціалізується на відродження тілесного здоров'я, на поновлення життєвих сил. А храм буде служити нам на оздоровлення душі, тому що перший зцілити тіло людина має знайти корінь зла, а він лежить в нашій душі. Оксана Жужельська, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».